доброго вечора, друзі. Після невеличкої перерви, пов'язаної з технічними обставинами, ток-шоу «Ліцеїст» повертається знову в ефір. Ми входимо у свій звичний режим, і я думаю, що в ході останніх подій, які відбуваються в нашій країні, усім не вистачає тепла та добрих вчинків. І добре, що у нас є Вінницька міська організація «Лідер», яка саме такі добрі вчинки і здійснює. Наші лідери про День добра вже за мить. Спонтанного прояву доброти омбудсмени 4-ї каденції за підтримки Служби у справах дітей провели акцію, яка називається «На крилах добра». Спеціально до цієї акції ми створили такі смайлики, ось які роздавали у всіх прозорих офісах міста. На них написано: «Навчіться чути свою дитину, любіть свою дитину, дозвольте дитині бути собою». Також тут написано: «Дитячий омбудсмен, правозахисник дитини» та офіційний сайт міських дитячих омбудсменів. Ми роздавали ці смайлики, спілкувалися з людьми. Я особисто отримала масу позитивних емоцій, і взагалі, на мою думку, живе спілкування дуже корисне, тому що воно дозволяє відкрити певні можливості у людей. Я знаю, що у вас є сюжет, так ви підготували про День добра? Так. Так? Я думаю, що зараз ми його подивимось. Посланцем добра Анна Порхун стала втретє. Говорить, їй подобається дарувати людям посмішки. Цього разу потрібно зробити 5 добрих справ. Перше, це нам потрібно з табличкою «Гарного дня» та «Щасливої дороги» показувати її автомобілістам для покращення їхнього настрою. Таких, як Анна, 20 чоловік. Вони розбіглись по місту творити добрі справи. У кожного свої конкретні завдання. Це і роздати квіти паперові, які можна власноруч зробити, але в цьому ти вже піднімаєш настрій людям. Є такі, що поїдуть на вокзал і просто подивляться, хто довго чекає, куплять чай чи каву, бо вони зігрілися і посміхнулися. В той же час в усіх прозорих офісах міста заряджали вінничан позитивом дитячі омбудсмени. Вони роздавали смайли та радили частіше дарувати своїм дітям та онукам посмішки. Доброго дня, ми міські дитячі омбудсмени. Хочемо привітати вас з Днем добра. Ось тут такий смайлик, а позаду наша контактна інформація, звертайтеся до нас. І ми бажаємо вам любити свою дитину. Так, дуже приємно. Усім, хто не зміг стати посланцем добра, але бажає долучитись до поширення цієї епідемії, організатори пропонують з власної ініціативи зробити декілька гарних справ. І не лише рідним та близьким, а просто оточуючим людям. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Дуже цікавий сюжет, але ж хто ініціював саме цю акцію? Чергової зустрічі міських дитячих омбудсменів просто згадалось про те, що 17 лютого – це день спонтанного прояву доброти, і зародилась така ідея провести акцію «На крилах добра» і підняти настрій вінничанам. А хто залучався до цієї акції, окрім лідерів? Міські дитячі омбудсмени тільки. Я зрозуміла. Я знаю, що за цей тиждень у нас проходив ще один проект міський, так? Він називався «За межами рідної школи». Про нього детальніше нам розповість президент другої школи Руслана. Доброго дня. Уже традиційно у нашому місті проводиться проект «За межами рідної школи». І цього разу вже вдруге я відвідала 7-й ліцей. На цей раз я захотіла до цього закладу сама. Ну, і я ні на хвилину не жалкувала, що саме потрапила до ліцею. По-перше, що мене вразило, це тісна співпраця між адміністрацією і парламентом школи, які разом роблять все можливе для покращення і для створення найкращих умов для життя саме школярів у закладі. Також мене дуже вразило, що директор закладу Схомовський Олександр Григорович робить все можливе, він спілкується з дітьми, він, ну, якби, питає у них їхню думку і старається виправити, якщо є якісь проблеми, старається все зробити на користь дітей. Також я за час перебування у ліцеї я відвідала безліч їхніх заходів. Зокрема, я була і на тренінгах, які проводились психологом. Також я разом з малечою робила листівку до Дня захисника вітчизни, листівка татові. Ну, це просто цей заряд позитиву, який я отримала від дітей, ну, він досі зі мною. Також я мала бути присутньою на святі, яке було приурочено до Дня захисника вітчизни, але, на жаль, воно не відбулося. Але все-таки я думаю, що
Я бачила в очах дітей це бажання, ця жага до роботи, і я сподіваюся, що якби і надалі буде у них дуже багато перемог, і їм це цього щиро бажаю. Я думаю, що не лише мені, але й моїм колегам-ліцеїстам дуже приємно чути таку високу оцінку роботи нашого закладу. А ми переходимо до головного блоку нашої програми «Дорогу, яку ми обираємо». І сьогодні ми будемо говорити про одну із найпоширеніших на сьогодні професій – це юридичну. За темпами підготовки працівників саме у цій сфері, наша країна навіть випередила США. Чому ж ця професія є настільки популярною і чи варто нашим абітурієнтам вступати на юриста, ми поговоримо вже за мить. Чесно кажучи, я з нетерпінням чекала сьогоднішнього ефіру, оскільки я сама у ліцеї навчаюсь на юридичному відділенні і вступати я планую також на юриста. Тому юридична спеціалізація надзвичайно цікава для мене і усі питання, які хвилюють, я думаю, не лише мене, а моїх однолітків, нам сьогодні допоможуть обговорити і розібратися в усьому наші шановні експерти. Це пан Роман Корченюк, вінницький адвокат та наш незмінний експерт, пані Тетяна Нікіфорова, представник Центру розвитку персоналу «Геліос». Пані Тетяна, скажіть, чому ж все ж є настільки популярною саме юридична спеціальність? Ну, це, мабуть, обусловлено не тільки модністю цієї професії, але і так називаємим мишленням виборочним. Що таке виборочне мишлення? Когда ребенок становится на путь профориентации, естественно, мы наблюдаем и мы выбираем профессии, которые мы видим рядом с нами. Да? Это зачастую какие профессии могут быть? Бухгалтера, юристы сюда же входят, повар, ну, все что угодно, но именно то, что мы видим. А на самом деле профессий несколько тысяч. Да, но мы видим только какой-то тот круг, который окружает нас. И эта профессия стала достаточно модна, хотя потребности в таком количестве юристов, скорее всего, нету, как и в бухгалтерах. Но есть одна оговорка. Если мы возьмем в общей статистической массе, то действительно квалифицированных специалистов в данной специальности всего 15-20%. Поэтому это не означает, что не нужно учиться на юриста, нужно просто становиться в этой специальности профессионалом, да и все. Пан Роман, скажіть, ми коли говоримо про професію юриста, то ми знаємо ну, дуже вузький спектр професій основних, скажімо, слідчий, адвокат, прокурор. А чи є ще якісь юридичні спеціальності, які менш поширені? Ну, юридичні спеціальності, вони досить широкі, скажімо так, що працівники відділу реєстрації шлюбів теж являються юристами з юридичною освітою. Крім цього, є військові юристи, які є юристами в військових частинах та супроводжують діяльність військових частин. В принципі, юридична професія, вона собою покриває всі напрямки нашого життя, тому що всі ми керуємося законами в здійсненні своїх якихось дій, правовідносин з усіма. Тому скрізь є юристи і скрізь кожна професія, вона собою підрозуміває, що необхідно знання законів. Тому кожне підприємство має юриста, кожна організація має юриста. Якщо виділяти, так, ми знаємо основні. Це адвокати, прокурори, судді, юрисконсульти на підприємствах. А я бачу, що у нашій студії вже є питання. Прошу. Хто розпочне? Юля. Доброго дня, мене звуть Коба Юлія. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється навчання, яке отримують юристи в Україні, від юристів, які працюють в тих самих Сполучених Штатах Америки? Ну, справа в тім, що юридичні школи, вони різні, і різні напрямки права. Є англосаксонська група права, є романо-германська група права. Україна так склалася століттями, що вона відноситься до романо-германської групи права, яка так називаємо кодована. Тобто ми працюємо по законам. Англосаксонська група права, вона складається з прецедентів. Що таке прецедент? Десь колись в якомусь столітті відбувся такий самий випадок, і судді-юристи
керуються при вирішенні цього питання, саме як було вирішено це питання в тому віці. Тому, в принципі, юристу, який навчався по романо-германському напрямку права, йому буде досить складно працювати з прецедентами. Тому така різниця. Але, в принципі, юриспруденція для мене особисто завжди, коли ти не знаєш, як правильно вирішується це питання, його потрібно піддати критиці логіки. Якщо воно піддається, значить цей напрямок правильний. І я думаю, що в тому самому прецедентному праві теж керувалися цими принципами. Іноді виникають досить смішні випадки, коли, ну, можливо, хтось пошуткував. Є певні прецеденти, наприклад, в штаті Каліфорнія, якщо я не помиляюся, котам заборонено в нічний час ходити без світловідбиваючих там якихось об'єктів або накидок по трасі. Це прописано рішенням суду, і вони керуються цими нормами. Є такі норми, які регламентують, що не можна бити дружину в середу саме пряжкою. От, вони визивають сміх, але вони є. Юля торкнулася такої теми роботи юриста за кордоном. А скажімо, якщо у мене є диплом юриста, але я закінчила вуз в Україні, диплом українського зразку, чи можу я практикувати за кордоном? Ні, ви не зможете практикувати за кордоном, тому що кожна держава має своє законодавство, звичайно. І для того, щоб юрист міг працювати з даними нормативами, він має отримати освіту саме в даній країні. Тобто перекваліфікуватися, так, диплом перекваліфікувати? Ні, перекваліфікація неможливо, це необхідно проходити з самого початку навчання, закінчувати і починати з нуля. Ангеліна. Доброго дня, мене звати Ангеліна, і я навчаюся в 10-му юридичному класі. І, звичайно, мене цікавить таке важливе, на мою думку, запитання, як працевлаштування. От як вже сказала пані Тетяна, що на даний момент дуже багато студентів, які навчаються на юридичних факультетах. А чи дійсно потрібно стільки нам юристів? І для людини, яка щойно закінчила інститут, наскільки важко знайти роботу? Розумієте, юридична професія – це та, яка потребує певної відповідальності особи в першу чергу в той момент, коли вона вступає до цього вузу і визначається, що вона має бути юристом. Тому що юрист – це, в принципі, стиль життя, це образ мислення, і воно формує юриста. Ти не зможеш бути юристом на роботі, а кимось іншим вдома. Ти юрист завжди і скрізь. Тому перенасищення юристів, які вчилися тільки раді престижу, але не хотіли розвиватися, не хотіли удосконалювати себе, вони, в принципі, на сьогоднішній день не потрібні в країні. І змінюють, перевчаються, намагаються займатися якимись іншими речами. Пані Тетяно, от моя колега тільки що підмітила, що дійсно дуже багато випускників, які мають юридичний диплом. Я розумію, що конкуренція серед них існує. Наскільки велика конкуренція серед таких от випускників саме в нашій області? Ну, конкуренции, в принципе, разницы нету. Юристу или IT-специалисту, или это руководитель отдела какого-то, все подвергается тем же нормам, которые есть в подборе и оценке персонала. В первую очередь работодатель обращает внимание не на вуз, который вы закончили, а на то, как вы учились и какая у вас, есть такое выражение, страстность к работе. То есть, если вы действительно, у вас глаз горит, а лучше два глаза, вот, и вы хотите действительно работать, и вы обучаемы, вы обучаетесь, и вы, самое главное, интересуетесь, тогда вас будут, соответственно, рассматривать. Но если, естественно, будет два таких с горящими глазами студента, естественно, работодатель уже тогда будет смотреть на тот вуз, который вы заканчивали. Немаловажно будет стационар это или заочно. Если это заочно, то чем вы занимались в этот период, когда вы учились заочно? Потому что может быть такое, что вы учились заочно, закончили вуз, но эти 5 или 6 лет работали в адвокатской конторе или, например, были помощником нотариуса, то есть нарабатывали свою базу. Все, в принципе, очень похоже в этом подборе. Самое основное – это, естественно, желание и компетенция.
компетенции, то есть ваши качества, которые соответствуют данной специальности. В идеале опыт работы, в идеале стажировка, где вы проходили. Ну, от ви говорите про стажування, так, ми усі знаємо, що після завершення вузу без практики на хорошу посаду влаштуватись, ну, практично неможливо. Пане Роман, скажіть, у вас були випадки, коли приходили до вас випускники чи студенти, приходили із проханням хоча б про безоплатну практику? Так, досить багато звертаються людей, які просять просто пройти практику, тому що адвокатська практика, вона, в принципі, широка, і адвокатська контора займається всіма напрямками спорів, які виникають в суспільстві, в правовому характері. Тому звертаються і просять для того, щоб попрактикуватися. І ще одне. Особа, яка хоче все ж таки своє життя пов'язати саме з адвокатурою, законом про адвокатуру, про адвокатську діяльність, регламентовано, що особа після випуску не може стати адвокатом. Вона має пройти стажування. Стажування має пройти у адвоката, після цього скласти іспит кваліфікаційний і після цього отримає свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Зрозуміло. А я бачу у моїх колег наступне запитання. Доброго вечора, Камінський Максим. Пане Романе, а яка ваша думка на рахунок професії митної справи? Які вони взагалі є та чи перспективно та цікаво? Ну, справа в тім, що це питання, воно більш актуальне буде, напевно, до брокера, тому що в основному цими питаннями займаються брокера щодо розмитнення, щодо врегулювання якихось певних митних зборів. Якщо ви цікавитесь митною справою, ви, напевно, маєте знати, що була декриміналізована стаття кримінальна за контрабанду. І на сьогоднішній день вона носить суто адміністративний характер та правовий. Тому зустрічаються питання щодо розмитнення, оскарження даних рішень митних органів. Це досить цікаво, це обширна практика, і в розрізі державницької політики досить часто вони виникають. Пані Тетяна, чи зараз існує попит на митників? Ничего, к сожалению, не могу дать вот по этому вопросу адекватного ответа. Ну, если такая служба существует, то наверняка есть и какая-то популярность этой профессии. У нас таких заявок не бывает, и, насколько я понимаю, центры занятости, кадровые агентства, да, подобные структуры, за такие вакансии не берутся, потому что это действительно очень ответственно. Это должно быть несколько фильтрации при отборе такого специалиста. Ну, это госслужба, все-таки другие требования к ним. Студия. Пані Тетяна, а в такому разі, чи є такі професії, які комбінують собі знання митної справи та підприємництва? Наприклад, коли компанія експортує якісь продукти свої власні, чи займається цим своя людина? Да, конечно, это вот то, о чем мы говорили, это брокеры, это таможенные брокеры, крупные компании, особенно крупные компании, которые работают экспорт-импорт, у них, соответственно, есть такие специалисты, в Виннице есть несколько таких предприятий, где работают службы соответствующие. В идеале это юристы с хорошей практикой, даже не столько с практикой, с разными направлениями, и я знаю, что самое главное к ним требование – это внешнеэкономическая юриспруденция, если я грамотно выражаюсь. Именно внешнеэкономическая деятельность. Лиза. Добрый вечер, Панчук Елизавета. Я бы хотела задать вопрос. Какие юридические организации считаются более, как сказать, качественными, лучшими, государственные или частные? Это, наверное, Кармалу Владимировичу вопрос. Пан Роман? Да. Что имеется на увазі организации юридичные? Ну, есть частные, допустим, школы, да, есть частные какие-то... Я думаю, Лиза имеет на увазі приватные фирмы, да, адвокатские. Да, фирмы, то есть есть места, где обучают, да, люди, есть частные они, а есть государственные. Тобто навчання? Да. Тобто самые школы, юридичные школы? Школы или университеты, да, они же есть частные. Дітей некоторих віддають в частні заклади. Розумієте, в юридичній школі досить важливу роль відіграє саме викладацький склад. На сьогоднішній день я можу виділити тільки три
юридичні школи, які дійсно надають ту освіту юридичну, яка необхідна. Але, в принципі, якщо студент бажає бути юристом і він бачить себе таким чином, на сьогоднішній день при сьогоднішніх технологіях, при сьогоднішньому інтернеті доступу до ресурсів, можливо і самому навчитися. Нічого, скажімо так, страшного і якогось скритого і тайного там немає. Це можна завжди знайти. Але як вам викладе професура, як вам внесуть в ваше життя розуміння саме того, що ви юрист. Розумієте, диплом юриста мати – це ще не юрист. Юрист – це та людина, яка відчуває себе юристом і яка думками вона одразу починає аналізувати. Всіх законів знати неможливо, але потрібно знати, де їх шукати. На обучення краще де? Ви хочете від мене почути рекомендацію юридичних школ? Це університет Шевченка, це Харківський університет Ярослава Мудрого і Одеська юридична школа. Ви говорили, що дуже багато студентів так приходять до вас саме за практикою. А ви в першу чергу звертаєте увагу на диплом, так, чи на юридичну школу, де дитина навчалася? Чи, можливо, у вас є інші критерії відбору? Розумієте, диплом на сьогоднішній день для мене особисто значення не має. Я, проводячи якусь бесіду з студентом, з випускником, я шукаю в ньому саме бажання бути юристом, саме те, що він думає як юрист. Тому що, знаєте, коли я прийшов на своє перше місце роботи, мені мій перший керівник сказав, що ото, що ти там вивчив, забудь, будемо вчитися по-новому. Ну, можливо, ви дасте мені якісь рекомендації. Я також хочу стати, наприклад, юристом. От як може в мені там адвокат, так, до якого я приходжу на практику, побачити велике бажання? Ви маєте його показати, своє велике бажання. Ви маєте, по-перше, його мати, це бажання. Я думаю, що якщо ви будете його показувати, він побачить це. Дякую за пораду. Студія. Добрий вечір, Боровий Дмитро. Пан Роман, я хотів спитати, а для яких юридичних професій є обов'язковим проходження військової служби? Військова прокуратура, слідчі військової прокуратури, але там є це спеціалізований заклад, тобто ви маєте проходити там, як проживати, казармний режим перебуває. Юрисконсульт в військовій частині не є обов'язково проходження військової служби. Тобто в правоохоронних органах, якщо ви маєте на меті працювати слідчим, ви маєте бути з військовою службою. Але в сьогоднішньому розрізі, коли немає обов'язкового проходження військової служби, я думаю, що нівельоване це питання в принципі. А я бачу, що наступне питання дуже хоче задати Євгеній. Доброго вечора, Сич. Євгеній. Шановні експерти, чи згодні ви, що юридичні професії, окрім великої відповідальності, повинні мати дуже різносторонні знання? Це і психологія, і ораторське мистецтво, і дипломатичність. Чи згодні ви з цією думкою? Я з вами повністю погоджуюся. Справа в тім, що я буду говорити від своєї практики. Коли людина займається адвокатурою, в справах, коли вступаєш або в кримінальну справу, або цивільно-правові відносини, ти стикаєшся з різними питаннями, які потребують від тебе знання тої самої медицини, тої самої інженерії, тому що від цього залежить, чи є в людини, наприклад, склад злочину, чи взагалі виникали певні дії, якісь правовідносини. Тому хочеш чи не хочеш, ти маєш цим цікавитися. Це не говорить про те, що це має бути знання на уровні інженера, да, якщо це якісь архітектурні питання, але загальні поняття обов'язково ти отримуєш і маєш розуміти. Тобто юрист – це та людина, яка не мислить в одну сторону. Людина, яка має всебічно, всесторонньо розвиватися. Юрист – це одна з тих професій, яка вимагає постійного саморозвитку і одна з професій, люди якої найбільше читають. Олександра, прошу. Доброго вечора, Довбаус. Олександра, пані Тетяна, в мене питання до вас. А якими, можливо, якостями характеру повинен володіти юрист? Я бы хотела внести небольшие коррективы по поводу, мы говорим о юристе,
И Роман рассказывает о юристе как адвокате, ну, чтобы это вообще была всесторонняя личность. Наша задача разделить все-таки два понятия «юрист» и «адвокат». Потому что если человек является юристом и идет юрист-консультом на предприятие, здесь, скорее всего, у него больше работы будет с документами. Это перепроверка договоров, актов, да, насколько я понимаю. То есть это больше упор, трудовое законодательство, больше упор на документах. Тогда, соответственно, этот человек, который сделал выбор в эту сторону, он может не обладать таким шикарным объемом знаний, да, и настолько быть разносторонней личностью, как адвокат. То есть здесь должен быть человек, может быть, он не обязательно должен обладать ораторскими качествами, он может не иметь такой совсем широкий кругозор, как адвокат. Обязательно он должен быть очень скрупулезный, очень аккуратный, внимательный ко всем документам, внимательный, да, почему говорят буква закона, потому что в законе важна каждая буква. А если мы говорим о адвокате, то здесь, конечно, важно, насколько человек в первую очередь интеллектуал, насколько у него логическое мышление хорошо развито. Есть такое понятие в мышлении интерес к информации и к поведению людей. То вот как раз адвокат — это человек, у которого доминирующим мышлением является интерес к информации и к поведению людей. И, соответственно, ораторские способности. То есть это небольшое различие между двумя специальностями. Я хочу повернутися до попереднього питання. Пан Роман сказав, що юрист – це та професія, де людина повинна бути всебічно розвиненою, так? І повинна багато читати. Як визначити, наприклад, на співбесіді, наскільки людина начитана? Ви можете задати питання, яку останню книжку ви читали? Ні, такі питання не задаються, яка остання книжка читалася. Справа в тім, що задаються питання, які людину, яка шукає роботу, яка намагається бути юристом, розкриває. І мені важливо побачити мислення людини, про те, що людина може мислити широко. Людина, яка вже стала юристом, якщо вона хоче розвиватися, вона буде читати. Якщо людина зупинилася і каже, от мені досить мого розвитку, мені досить моєї професії, яку я обрала, вона буде стояти на місці, а в юридичній професії стояння на місці – це означає падіння. Падіння, просто падіння, тому що законодавство постійно міняється, міняється підхід до цього законодавства. Откомментировать немножко то, как мы оцениваем лично мы на собеседовании то, как человек, как можно человека определить. Правда, у нас всех учат с первого класса грамотно писать. Безумно. Так вот, первое, мы даем человеку, которого подбираем на такую вакансию, заполнить анкету. То есть проверяете элементарную грамотность? Да. Первое, мы смотрим на грамотность. Если человек много читает, мы смотрим на словарный запас и на грамотность речи как таковой. И четвертый фактор – это то, чем человек интересуется. Просто вопросы в лоб. Опишите, чем, от и до. Потому что есть такое понятие, как социально ожидаемые вопросы, да, и социально ожидаемые ответы. Сколько книг вы прочитали? Кто-то приходит и говорит 3 метра. Да? То есть он знает, что он должен показать, что он читает очень много. Поэтому даже в процессе общения можно увидеть, насколько человек грамотен и образован. Так, а я уже бачу энтузиазм в очах наступной ліцеїстки. Доброго вечора, Вичишина Катерина. Я хотіла запитати, наскільки вигідно молодому спеціалісту займатися приватною практикою? Це складно. На сьогоднішній день формується вже юридичне суспільство, яке займається приватною практикою, і це досить буде складно. Молодому спеціалісту, на моє переконання, необхідно все ж таки мати наставника, який покаже ці шляхи юридичної професії, тому що є певні речі, які говорять про сприйняття того самого закону, можливість... Не всі обставини правовідносин прописані в законі. Да, є таке поняття, як е,
Скажімо так, перенос схожих обставин, да, на те питання, яке не визначено конкретно нормами, і молодий спеціаліст просто, можливо, і не знає, як це зробити. Тому інститут наставничества, він має бути в юридичній професії, і він має бути обов'язковим. Тому молодому спеціалісту, звичайно, краще попрактикуватися. Я думаю, що недаремно все ж таки в законі про адвокатуру, про здійснення адвокатської діяльності прописано про те, що особа, яка має бути адвокатом, хоче стати адвокатом, має стажуватися не менше 2 років у адвоката. Саме адвоката. Раніше було прописано просто мати юридичного стажу. На сьогоднішній день має бути стажування у адвоката, тому що адвокат, він має дійсно розуміти суть цієї професії. Аналогія права. От. Ліза, прошу. Я чуть-чуть отойду от вопроса. Я бы хотела у вас поинтересоваться. Есть в юриспруденции такое направление, как судебно-административное дело. Вы могли бы более подробно рассказать об этом? Еще раз. Судебно-административное дело. Есть такое направление, там вот при поступлении ты выбираешь себе правильно факультет какой-то. Есть такой факультет, как судебно-административное дело. Вы можете об этом? Ви знаєте, я не пересікався з такими факультетами, судебно-адміністративний. Судово-прокурорський, да, це фахівців готують на роботу щодо судової практики і прокурорської практики. Є муніципальне право. Муніципальне право, от воно й розуміє, коли готують адвокатів і юристів для суспільства. Адміністратив. Я, ну, можливо, я не цікавився цим питанням, я просто не можу по цьому щодо цього нічого сказати. Пані Тетяно, я не хочу здаватися банальною, але, ну, питання, яке цікавить усіх, наскільки гарно заробляють юристи на сьогодні? Хороший юрист, хороший адвокат, как специалист, как действительно мастер своего дела в любой другой профессии, зарабатывает достойно. О том, что достойно, это насколько достойно? Ну, я могу сказать, что вилка достаточно, если брать, вот по адвокатам не могу сказать точные сведения, потому что все-таки мы работаем с коммерческими структурами. И если говорить о юрист-консультах, о юристах на предприятии, то это вилка по средней заработной платой от 3 и, может быть, до 8 тысяч гривен. Это юрист. Зависит от предприятия, зависит от того, какой объем работы выполняет данный специалист и от его квалификации. Наступное запитание от Карины. Доброго дня, мене звати Каріна, я навчаюся на юридичному профілі і в даний момент балансую над питанням вступати на військового юриста чи на юриста звичайного. Можете пояснити, чим у навчанні відрізняються ці дві професії? Ну, загальні позиції у вас будуть однакові, тобто вас будуть готувати по загальним нормам права, по тій самій філософії, по логіці будуть готувати, ну, як цивільних, так і військових, різниці немає. А в подальшому будуть спеціалізовані предмети, які регламентують саме військові правовідносини. Тому що в тому самому кримінальному кодексі є військові статті, і є норми права, плюс це трудове законодавство, яке регулюється тими самими статутами і положеннями про проходження військової служби. Там є ряд наказів. В моїй трудовій книжці є запис юрисконсульт військової частини. Я певний час працював і, можу вам сказати, це досить теж цікавий кусок роботи. Пан Роман, от мене як дійсно цікавить таке запитання. Чи існує якась певна дискримінація от в юридичній професії? Наскільки мені, от як дівчині, буде легко просуватися там, ну, по кар'єрному шляху? Чи не буде, чи не будуть чоловіки так більш сильно стати дискримінувати жінок? Саме за те, що вона обрала таку сильну, досить чоловічу професію. У своїй практиці я жодного разу не побачив будь-якої дискримінації щодо по гендерним признакам. Дякую. Наступне запитання. Мені як майбутньому економісту цікаво, як, ну, де найбільше потрібно, чи потрібно в економічному напрямку юридичність, мати якісь знання з юридичності? Ви знаєте, останнім часом, коли з'являється все більше і більше спорів тою самою податковою інспекцією, я зробив для себе висновок, що от саме
такі, знаєте, дві освіти, юридична і економічна, це на сьогоднішній день вона сама ідеальна. Тому вони ходять одна від одної дуже поруч, економічна і юридична. Це ті люди, які аналізують стан законів, аналізують, як вони працюють, і аналізують, як саме бізнесу необхідно все ж таки працювати в розрізі сьогоднішнього законодавства. Женя, прошу. Чи є професія адвоката, ну, тобто, вона є з нормованим робочим днем, чи ні? Хто який напрямок вибирає, і хто як хоче працювати, і якої мети досягає? Для мене, в принципі, немає нормованого робочого дня. Тобто клієнти можуть зателефонувати і в 2 години ночі, і в 3 години ночі, і встаєш, виїжджаєш, і надаєш первинну правову допомогу. Пан Роман, ну ми знаємо, що існують державні структури, так, а є приватні фірми. І, чесно кажучи, я говорила із своїми друзями, які зараз навчаються там у різних юридичних вузах країни, і вони в пріоритеті мають для себе влаштуватись в приватну фірму, тому що вважається, що там ну, гарно платять. А якщо я, скажімо, влаштуюсь на державну службу, чи маю там я якісь перспективи кар'єрного зросту? І наскільки ця робота є добре оплачуваною? Ну, щодо добре оплаченої роботи в державних структурах саме юристом, це, напевно, питання до Тетяни Михайлівни. А ви розумієте, що кар'єрний ріст, він є скрізь. Да? І не можна говорити, що я піду в приватну або державну, і, можливо, у мене десь там не буде кар'єрного росту. Якщо ви людина, яка прагне розвиватися і прагне рости, у вас буде кар'єрний ріст скрізь. І у нас обмаль часу, буквально останні запитання, ліцеїсти, прошу. Здравствуйте, Полішко Екатерина. Вот, Тетяна, скажите, пожалуйста, можно ли с образованием юриста иметь какую-то альтернативу в работе? Мне кажется, с образованием юриста вообще можно все. Потому что это специальность, это специализация, которая учит действительно многому. Если не ошибаюсь, одни из первых, да, базовых предметов в ВУЗе, в юридическом ВУЗе, это история, да, это история права, это умение думать, это умение анализировать, это умение интересоваться и, самое главное, учиться на ошибках. Поэтому данная специальность никогда не будет лишней, но, ребят, мы уже с вами много об этом говорили, если вы пошли учиться на юриста, и вы видите, что это не ваше, бегите, сломя голову, ищите действительно свое предназначение и свой талант, да, ту профессию, которую вы любите. Пане Роман, скажіть, одразу зрозуміли, будучи учнем, що хочете стати адвокатом. І яку дорогу ви пройшли до того, щоб стати таким успішним адвокатом, яким ви є? Розумієте, коли у мене виявилось бажання, що я маю бути юристом, що я хочу бути юристом. Це було рішення, а потім був вступ до вузу. Я не одразу після школи вступив до отримувати юридичну освіту. І шлях, я вчився заочно. У мене не було можливості вчитися на стаціонарі, я вчився заочно. Але майже з першого дня свого навчання я проходив стажування в адвокатській конторі. Тобто я з першого дня працював при адвокатах. Я не можу сказати помічником, тому що помічник адвоката може бути, ви пам'ятаєте, тільки з вищою юридичною освітою. Я проходив стажування, починав, носив бумаги, знайомився з системою, як вона працює. Канцелярія, адміністрації, реєстрація підприємств. І надалі було бажання розвиватися, і все ж таки я досяг тієї мети, яку ставив для себе з самого початку, стати адвокатом. У мене не було бажання ні бути ні суддею, ні прокурором, ні державним виконавцем, ніким іншим, окрім як адвокатом. На жаль, час нашого ефіру спливає, і вже традиційно хочу надати перед останньою нашою рубрикою слово нашим шановним експертам. Буквально декілька настанов для того, як стати успішним юристом, нашим ліцеїстам. Прошу, пан Роман. Шановні колеги, якщо ви все ж таки в майбутньому вирішите стати юристами, з особистого життя є предмет теорія держави і права. Воно здається на першому курсі таким непотрібним предметом. Надалі в своїй професії, коли ви будете практикувати, ви будете розуміти, що це той предмет, який дає основну базу знань. Тому не цурайтеся отримувати знання, вчіться, і я думаю, що ви досягнете успіху. Пані Тетяна.
Ребят, как всегда, делайте выбор, не бойтесь ошибок, даже если вы этот выбор сделали, но оступились, можно дальше подняться и идти. Интересуйтесь больше, не сидите дома, ну и сочной жизни вам, в принципе, как всегда. Спасибо. Я дякую всім за змістовну бесіду, а у нас час для благодійної рубрики. На жаль, у наш час ніхто не знає, що з ним може трапитися завтра. І одна із неприємностей, біда сталася із нашим другом, із ліцеїстом. Його звати Артем Чепурняк, він навчається в 10-му економічному класі. У хлопця виявили пухлину гіпофізу головного мозку, і йому необхідна дороговартісна операція, вона коштує понад 20 тисяч доларів. На щастя, цю операцію вже провели у Франкфурті, в Німеччині, і зараз Артем проходить реабілітацію. Ця реабілітація також потребує досить великих фінансових затрат. Я хочу сказати про те, що у нашій школі була проведена благодійна акція нашими ліцеїстами, і ми вже зібрали певні кошти, які підуть на реабілітацію для Артема. Я хочу сказати про те, що акція ще триває, ми її продовжили, і я хочу просити про те, щоб усі небайдужі, усі добрі люди, які зараз дивляться нас в ефірі, допомагали Артему. Зараз на екрані ви можете побачити адреси, я перепрошую, номера телефонів батьків Артема, за якими ви можете звернутися і детальніше дізнатися, на який рахунок можна перевести гроші. Ми сподіваємось, що в Артема все буде добре і він одужає. Не залишайтесь осторонь і не будьте байдужими. А з вами, як завжди, була ліцеїстка Лісова Аліна. Володійте інформацією та будьте в темі. До зустрічі наступної середи.